Днями на території меморіального комплексу на лінії прориву німецької оборони в ОТАН відбувся масштабний суботник. В рамках підготовки до святкування Дня перемоги у Другій світовій війні співробітники Мелітопольської районної ради та працівники районних комунальних підприємств на чолі з головою райради Олександром Мордиком прибирали чагарники, сміття, висаджували квіти. За словами учасників заходу, підтримувати порядок в таких місцях – це обов'язок кожного громадянина нашої країни. Тому вони з задоволенням відгукнулися на цю пропозицію. Зазначимо, що подібні суботники є традиційними і проводяться щорічно.